Не треба пінкарі? Не треба. Перчатка. Ні, ти так хочеш? Так. В принципі, варіант хороший, так? Куди він найдіть? Логічно. Така з той сторони, що ти зробиш? Значить, у нас сьогодні відбувається підготовка стіни пам'яті Небесної Сотні в пам'ять по героям, які загинули на Майдані. Завтра, в неділю, 30 березня, відбудеться відкриття, скажімо так, офіційне. Відбудеться в 7 годин вечора, відбудеться акція пам'яті про Небесну Сотню. Ми прийдемо зі свічками, з квітами, пустимо в небо ліхтарики і проявимо таким чином нашу позицію, те, що ми пам'ятаємо про цих людей, те, що ми не забули, про ту ціну, яку вони заплатили за те, щоб в Україні відбулися зміни, про те, що вони віддали своє життя за зміни в Україні, за незалежність. Таким чином. І хочемо велику подяку віддати людям, які приймали в цьому участь. Це фірма СТВ, ЧП «Лапа», громадська організація «Апельсин», громадянський рух «Вільний Чернігів», а також «Українська кухня реклами». Це рекламна агенція, яка займалася друком, а також чернігівські активісти, просто люди, які допомагали фінансами і приймали участь і фізично, і просто ініціативи. Дякуємо. Скажіть, це всі, хто загинув на Майдані, так? Так, це учасники, які приймали участь у діяльності Майдану, починаючи з 22-го грудня, які загинули, і закінчуючи люди, які ще в лікарнях буквально тиждень тому померли. Є отакий окремий міні-стенд чернігівцям, які загинули, рожницям Чернігівщини, а є ідея такий великий стенд, дійсно, такий зробити? У нас є окремо пам'ятник, це хлопцям, які з Чернігівщини, ми його також до завтра установимо. Загальний стенд всіх героїв наших. Скажіть, тут є ініціатива, наприклад, наш архітектор Чернігівський, який зараз в Гданську, він пропонує зробити проєкт пам'ятника Небесної Сотні. Як ви ставитеся до ідеї, щоб з часом зробити пам'ятник, може, на цьому місці? Дуже, дуже позитивно. Ми такі ідеї розглядали, просто на це треба час, на це треба, в основному час. От. Але зараз ми хотіли зробити дійсно місце, куди дійсно люди можуть приходити з квітами, виражаючи свою подяку, виражаючи те, що ми пам'ятаємо. Ми дійсно не забули, це не було зря. Ми це пам'ятаємо. Тобто, грубо кажучи, це такий не постійний стенд. Так, це на перший час. Це не постійний. Можете представитися, як вас звуть? Воскресенська Наталя. Громадський активіст чи представник? Громадський активіст. Все, добре. Дякую. Оле, це що? Так, ти зімбайся. Що менше? Сьогодні вийшов. Я йому сказав, він приїхав. Так він на вторгу вийшов.